ось такий комбайн, молотить сою, трішки реклами. Він продається за 7 тисяч доларів. Кого цікавить, можете писати в коментах, дзвонити. Я номер телефона залишу під цим відео. Зараз я покажу спереді його роботу. Ось спереді він так працює. Цього комбайна продає наш односельчанин. Тобто, залишу номер телефону, а ви звертайтеся, і вам все розкажуть і покажуть. Правда, трошки вечір, ну, якщо буде змога, завтра ще вам покажу косонечку, якщо він десь буде молотити. Тобто, так. Кого зацікавила така рекламка, звертайтеся. Такого боку ще я вам покажу. Ну, коротше, отакий. Хто знає такий комбайн, то він в курсі. Так що, поки що отак. 7 тисяч доларів він ваший. Дзвоніть, пишіть. Дивіться, рекомендуйте.